З новинами погоди на телеканалі «Місто» знайомлю, як завжди, я, Гасміра Інзик. Вітаю вас! За прогнозами метеорологів, в Україні очікується похмура погода. У центральних, північних та західних областях пройде сніг. На півдні та сході очікується дощі зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 4 градусів морозу до 6 помірного тепла. Переважатиме північно-західний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропонують дізнатися за мить. У центральних областях України для любителів гарної зимової прогулянки знову сипатиме сніг. Температура повітря трохи знизиться і загалом коливатиметься у межах від 1 до 4 градусів морозу. Термометри у Вінниці та Черкасах покажуть 2-4 градуси нижче нуля. У Кропивницькому ртутні стовпчики триматимуться позначок -1, -3. По регіону переважатиме північно-західний вітер. На півдні країни пройдуть за синоптичними прогнозами дощі з мокрим снігом. Температура повітря буде плюсовою і загалом коливатиметься у межах від 0 до 6 градусів помірного тепла. Термометри у Запоріжжі покажуть 0+2, у Миколаєві, Херсоні та Одесі вдень від 0 до 2 градусів помірного тепла. У Сімферополі протягом дня очікується +4, +6 градусів. Переважатиме північно-західний вітер. Східні області країни цього дня намочить дощем, подекуди пройдуть дощі зі снігом. Термометри загалом зафіксують коливання у межах від 3 градусів морозу до 2 помірного тепла. Отже, температура повітря у Дніпрі, Донецьку та Луганську становитиме -1, -3 градуси. У Харкові ртутні стовпчики зафіксують вдень від 0 до +2. Переважатиме північно-західний вітер. У західній частині України кружлятиме сніг. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 1 до 4 градусів морозу. Отже, термометри у Львові, Луцьку та Івано-Франківську зафіксують 2-4 градуси нижче нуля. Від -1 до -3 має бути в Ужгороді. У Чернівцях, Рівному, Тернополі та Хмельницькому буде від 2 до 4 градусів морозу. По регіону переважатиме північно-західний вітер. На півночі України новий день обіцяє бути сніжним та морозним. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 2 до 4 градусів нижче нуля. Отже, у Києві та Житомирі термометри зафіксують -2, -4 градуси. У день у Чернігові та Сумах має бути від 2 до 4 морозу. По регіону переважатиме північно-західний вітер. У Полтаві у неділю 21 січня, за даними синоптиків, очікується хмарна погода. Також можливий сніг. Температура повітря по місту вночі становитиме 1-3 градуси морозу. Близько 0 градусів буде вранці. Вдень та ввечері термометри зафіксують -1, -3. Переважатиме північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 21 січня – Всесвітній день снігу, Міжнародний день зимових видів спорту. Свято досить молоде. Відзначати його почали з 2012 року з ініціативи Міжнародної федерації лижного спорту. Метою є підвищення інтересу молоді до зимових видів спорту. Цього дня у більшості країнах світу проходять снігові фестивалі та змагання на ковзанах, лижах і сноубордах. Нині зима хоч трохи дала можливість насолодитися снігом. Та чи надовго? Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».